вже 11 років поспіль. Гурт «Станца» за допомогою барабанів, гітар, синтезатора і зрозуміло голосу вокаліста зносить дах поціновувачам рок-музики. Для них рок-н-рол не просто музика, а стиль життя. Рок-н-рол, тому що це, мабуть, ще літ з 14 стало частиною моєї житті, кусочком. Тому спочатку слухав, потім захотілося навчитися грати. Появились какие-то кумиры, первые музыканты. Ну, подражал им, тоже одевался, как все неформальные люди. Спочатку слухати, а потім і самому грати – це шлях, який проходить більшість рокерів. Проте, і збираючи зали своїх прихильників, все одно доводиться постійно вчитися і самовдосконалюватися. Не підтупувати ногами у ритм рок-музики просто неможливо. Енергія від колонок передається кожному слухачеві. Олександр «Сердечний пульс Станзи» каже, для барабанщика головне – тримати ритм. Від цього залежить уся композиція. Если у него как бы ритма нет этого сердечка, то как бы и понятное дело, что и в команде этого не будет. Неважно, там, например, где он играет, в каком проекте. Вот. Если этого нет, то ты хоть там учись, занимайся, прогрессируй. Если этого нет, то это как бы и барабанщика нет. Секс, наркотики і рок-н-рол – цей вислів, як стиль життя рокерів, напевно, чув кожен. Утім, станзівці його дещо переінакшують. У нас рок-н-рол іде першим словом. І... Я не скажу, що в нас нема сексу, але ну, наркотиків у нас виходить not drink, not drugs, да. Only рок-н-рол. Аби грати рок, спеціальна освіта не потрібна, переконані музиканти гурту. З 5 учасників лише клавішник Дмитро таку має. Грати на фортепіано його навчили у школі. Музична освіта, вона є хорошим помічником, але це не є основне в творчості. Той, хто хоче творити, завжди знайде якісь дороги для досягнення своєї мети. Без музичної освіти і В'ячеслав, попри це, гітарист 5 років тому отримав срібло на міжнародному фестивалі гітаристів. Каже, талант талантом, але його потрібно шліфувати щоденною працею. Якась доля таланту є, але в основному все завдяки якомусь працелюбству, все-таки того, що знаючи себе, я от якщо беру за справу, я хочу її довести там до кінця. Кожен день потрібно виділяти час, декілька годин на інструмент і чогось нового собі вчити щось нове. Слухати музику однозначно треба, повторити треба, намагатись і щось з кожної пісні буде нове. Нині стан заготується не до концертів, а до презентації нового альбому. Його вихід запланували на травень. Утім, поки що тримають інтригу. Навіть назви говорити не хочуть. Ми зараз готуємо сольну програму до презентації цього альбому. Тому, коли вже буде іменно презентація, коли буде виход альбому, це вже можна буде бачити на наших сторінках, на нашому сайті. Назву не скажу. Поки не скажу. Звучання буде не дуже звично для тих, хто нас звик слухати. Не святкували день рок-н-ролу і хлопці з Мотороли. Музика хоч і лється легко, та цієї невагомості можна досягти лише невтомними репетиціями. Фронтмен гурту Сергій Присяжний каже, рок, зрозуміло, любить, ним живе, а от день рок-н-ролу не потрібний. Моє ставлення до цього дня, це як ставляться до 8 березня жінки, да, тобто це абсолютно несправедливо згадувати про те, що ми любимо жінок тільки один день на рік, а 364 дні, що робимо? Моє ставлення до рок-н-ролу як до найпотужнішої субкультури 20-го століття, продуктом якої, в принципі, можна також назвати і групу Моторола. Називай цю музику рок, називай її джаз, називай її як хочеш. Якщо вона змушує тебе рухатися або ти просто кайфуєш, вона з тобою назавжди. Так говорив Чак Беррі, піонер рок-н-ролу. І через більше як півсторіччя його слова актуальні. Це як рай і ад, це як біле і чорне, це як чорт і Бог, да? Тобто попса – це відповідно те, що не качає, а рок – це те, що качає. Відповідно, в мене ставлення взагалі до культури таке. Я не розподіляю по стилям, я не розподіляю по напрямкам. Для мене є качає або не качає. Враховуючи це, я можу сказати, що для мене група, наприклад, Аха або Дюран-Дюран – це так само рок-н-рол. Чому? Тому що вони роблять відверто, вони грають, звучать класно, в них є музична ідея.
Власне, через цю невелику складову, але далеко не дрібничку, в аудіотеці гурту чимало різножанрових виконавців. Тут і Rolling Stones, і Beatles, і Машина времени, і навіть Розенбаум. У тому й фішка року, він і через 20, і 30 років залишається цікавим. А от плейлист у фронтмена Мотороли фактично пустий, там одна єдина пісня. З того, що в мене зараз є в плеєрі, це одна пісня всього-навсього, і на яку ми нещодавно знімали відео. Це пісня нашої групи під назвою «Love», яка дуже скоро вже буде мати свого відеодоробка, а поки що вона стартанула на радіостанціях українських. І ми не знаємо, розпустити чи плести далі нам. Так само до випуску нового відеокліпу готується і «Чумацький шлях». Нині у мережі можна знайти тизер на пісню «Не буди». У гурті хлопців теж п'ятеро, однак ми застали лише двох – Сергія Строяна, вокаліста й акордеоніста, та Євгена Богуцького, гітариста. І навіть вдвох вони здатні давати справжні концерти. І так вже 8 років. Репетиції чи не щоденні, а часом до музики вони не мають жодного стосунку. Буває граємо, буває лялякаємо, але це все теж репетиція, тому що нам треба побільше бути разом. Ну, якщо попереду багато відповідальних концертів, то ми багато і репетируємо. Ну і так само, коли створюємо якийсь новий матеріал, то можемо хоч цілий день грати. Більшість із учасників «Чумацького шляху» – професійні класичні музиканти. Проте набутих у музучилищах знань у своїй роботі практично не використовують. Коли Моцарт творив свою музику, в принципі, іншої музики не було. Була трохи інша, але вона в цілому була подібна. І вона відтворювала той час. Зараз сучасна музика, рок-музика, ми говоримо про рок-музику, вона відтворює теперішній час, теперішню реальність. Тобто треба якби йти в ногу з часом, а не вчити 17 століття. Тоді ж зовсім інше було, інший світ зовсім був. Ну і є така думка, що якби Моцарт жив в 2016 році, то він, напевно, грав би якийсь метал. Тоді моцартівські симфонії могли б звучати якось так. Це якийсь стиль життя такий вже, який затягує, і потім ти щось вже не можеш. Подобається сцена, подобаються люди, і по барабану, чи там прийшло 10 людей, чи 100, крутіше, коли їх 1000. Колись на наш концерт прийшло два пса. Два пса. Ми для двох собак грали колись, років 5 назад. Нині ж хлопці на концерти збирають чимало людей. Послухати «Чумацький шлях» наживо можна буде вже наступної п'ятниці у місцевому арт-пабі. Наталка Бахамент, Юрій Сова, Володимир Вінцкевич. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».